Морки жили? Так. Да. Таке бомбосховище. Як бачите, воно сіло хоч на горі. Доброго дня. Артем. Ну, як бачите, тут є багато чого. Жіночий одяг. Там особисті речі. Особисті речі. Тут воно бухали. А я тут вас не побутую. Ні, це ж. А де ти двері замкнули? Замкнули? Так. Ну, тут переховувались люди, які працювали, потім їх сюди евакуювали, вони втекли туди до лісу. Там є потрібна кімната. Написано, що це буде точно, поки не видно. Йдем. Сюди. Також речі. І все. Як бачите, вона була закрита. Навіть не ті, хто тут працювали, я так розумію, її не бачили. Далі бачите? З тої сторони вона була зашита і тут. І там, скоріше всього, що хтось знаходиться, який мав справу більш з технікою. Заведена електрика, інтернет, і кабель. Вода стоїть, там от у вас під ногами десь є їжа була. Оце цецька блокує сигнал в радіусі 20 км. Він може передавати сигнал і ви його не відстежите. Це тут були? Так, оце воно все лежало отут. Підсилювачі, я просто забрав, щоб не все. Підсилювачі для інтернету і для передачі. Там яма є, в якій він ховався. Там конюх там. Так. Ну, вони його не трогали, він каже, я навіть бачив, як вони в басейнах там милися, купалися. А тут в тій ямі він ховався. Думаю, з ним інше пам'ятаєш, правильно? А чия це машина? Конюх. Конюх? Я, на жаль, не пам'ятаю. Ага. Там були коні, їх не випускали. А тут було 13 коней. Ну, і зараз їх побачити. Це все ж руйнова. Другий поверх вже був. А, тут був другий поверх? І так я зрозумів, що вони палили і просто потім розгортали всі тут.
Воєнна частина 46-108. Командира 553-го танка. А яке місто знизу написано? Цугол. А, Цугол. Я навіть не знаю, що це таке. Брянська область. Росія, Білгородська область. Угу. Це Ростовська область.